Жебрати гроші – справа легка, а от заробляти 300 гривень на день – це не для нього. Саме так свої дії пояснив зухвалий шахрай, якого у Львові затримали поліцейські. Просто на дорозі 55-річний львів'янин з табличкою «Допоможіть, вмирає син» збирав кошти нібито на лікування у водіїв автівок. Але коли побачив копів, кинувся навтьоки. Зловмисника наздогнали. Виявилось, що дітей у нього немає, а жебракує він на перехресті Липинського та Промислової не перший день. Чоловіка відпустили, а через кілька годин після цього у соціальних мережах знову з'явились коментарі та фотографії шахрая, який продовжує збирати гроші, але вже без таблички.